У Луцьку на проспекті Соборності, 37, працівники департаменту муніципальної варти разом із фірмою-підрядником розпочали демонтаж автомобільних шин. Зі слів інспектора, усього за 2 місяці з луцьких дворів повністю зникнуть автомобільні шини. Про це Суспільному розповів старший інспектор департаменту муніципальної варти Сергій Секунда. Показує рішення виконавчого комітету про демонтаж, куди внесли 54 двори. І це, каже, лише початок. Живемо у 21 столітті, воно вже якби не актуальні, оці автомобільні шини, тому що можна поставити замість них гарні якісь бетонні клумби. Не сучасно, а ще шкідливо для екології, розповідає еколог Олег Гелета. Працьовані автомобільні шини вважаються 4-м класом небезпеки для здоров'я людини. Їхніх складових є технічний свинець. В основному на прибудинкових територіях ці шини вони покрашені фарбою. Влітку в високій температурі ця фарба тріскає, і в атмосферне повітря вивільняються різні шкідливі речовини. Працівники підрядної фірми викопують шини та витрясають звідти пісок. А часто всередині трапляється сміття, розповідає один із чоловіків Василь Федонюк. Каже, в одному дворі можуть назбирати 2 вантажні машини відпрацьованої гуми. Мазовські, камазовські, зіловські. Завтра буде боліти спина. Побачивши демонтаж, починають сходитись місцеві мешканці. Я сюди переселився в 94-му році, вони вже були. Це пережитки Радянського ще Союзу. Ставлюся я позитивно до цього, того, що ми хочемо робити ремонт двору. Якщо заберуть звідси кольоса, то завтрашнього дня тут буде повністю все стояти машинами, повністю все. Ви подивіться, що там зробили з машин. Там була зелена зона. Ось там вона вже немає куди пройтись, розумієте? Шини, я не проти, щоб їх забирали. Звичайно, благоустрій дворами, щось зелененьке поставимо, але це теж має бути якийсь порядок самих громадян, і щоб на них хоч якийсь вплив, хоч ви мали. Дивіться, де серця, по якій? Тут вчора була калюка, я йшла, в мене зараз ноги всі. Ну, ні, але і їдуть машини звідти, сигналять, щоб ти відійшла. Так, куди? І сигналять. Ну, то, будь ласка, займайтеся чим. На місце приїхали інспектори з паркування. Тим, хто залишив автівку на тротуарі, виписують штраф. Демонтовані шини, зі слів старшого інспектора муніципальної варти Сергія Секунди, повезуть на полігон твердих побутових відходів у село Брище. Каже, забирати стару гуму скоро почнуть і з території шкіл та садочків Луцької громади. Дар'я Тимошкова, Олександр Ватащук, Суспільне, новини Луцьк.